Довожу до всіх, що 7-й батальйон, згідно наказу номер 47 по добровольчому українському корпусу, був переведений в запасний. З тих бійців, які мали бажання залишитися на передовій, була створена друга оперативно-тактична група і, згідно наказу командира корпуса, направлена в сектор М. Нагадаємо, 13 липня у ЗМІ з'явилась інформація, а точніше заява начебто комбата Руслана Качмали про те, що 7-й батальйон виходить з правого сектора, аби увійти до складу Нацгвардії. Ми вирішили всім бувшим підрозділенням з правого сектора. Представники правого сектора Хмельниччини цю інформацію спростовують. Кажуть, подібні заяви нісенітниця. 7-й окремий батальйон добровольчого українського корпусу «Правий сектор» насправді переформували в запасний. Тепер він дислокуватиметься в Хмельницькій області. А з бійців, які в його складі виконували бойові завдання у фронтовій зоні, сформували другу окрему тактичну групу. Невелика група із нашого батальйону виконує зараз свої службові обов'язки в секторі М. Чому ми передислокувалися в секторі? Є ділянка фронту, десь півкілометра, напевно, ще кілометр, якщо не помиляюсь, на якій просто ніхто не стоїть. Зі складу 7-го батальйону і справді вийшли півтора десятка бійців. Натомість Руслан Качмала комбатом батальйону ніколи не був, пояснюють правосекторівці. Та запевняють, це спланована провокація, аби скомпрометувати добровольчі батальйони та знищити добровольчий рух. Що, до речі, цікаво, що цей брифінг відбувся повністю під диктовку міліції, навіть, до речі, на фоні Міністерства внутрішніх справ. Тобто ми схильні припускати, що цих людей взяли в розробку. 7-й запасний батальйон добровольчого корпусу, який територіально дислокується в Хмельницькій області, не йде ні в Збройні Сили, ні в МВС, ні в яку іншу державну структуру. Також керівник правого сектора Хмельниччини Анатолій Медведчук спростував чутки про високий рівень смертності серед бійців 7-го батальйону. У нас в батальйоні двоє тільки 300-х і жодного 200-х. Тобто ми заявляємо кожен раз, що для нас найвища цінність – це життя бійця і його здоров'я. Це найвища цінність. Далі йде збереження зброї, бо дійсно зброї у нас мало. І вже потім, на третьому місяці, виконання завдань. А командир 7-го, тепер вже запасного батальйону ДУКу «Правий сектор» Руслан Черній запевнив, поза зоною АТО нелегальної зброї в його бійців немає. Надія Куриляк, Юрій Чорний для інформаційного випуску.